Вітаю глядачів телеканалу М-Студіо. В ефірі програма «Громадський контроль». Гість нашої програми сьогодні – це Юлія Плеска, начальниця управління регіонального розвитку Закарпатської ОВА. Вітаю вас, пані Юлія. Доброго дня. Раді, що прийняли наше запрошення. Розкажіть, будь ласка, чим займається взагалі ваше управління і як змінилася його робота вже в теперішній час? Ну, в довоєнний час основним завданням управління був розвиток регіону, чи як це виходить з назви, так? Два відділи – це відділ стратегічного розвитку і другий відділ зовнішньоекономічних відносин та залучення інвестицій. Загалом, як по Закарпаттю, ми спеціалізувалися на розвитку мережі індустріальних парків. Дуже багато було роботи всім управлінням пророблено для того, аби стимулювати розвиток мережі. І навіть була прийнята профільна програма, яка фінансувалася з обласного бюджету, мала фінансуватися концепції індустріальних парків. Очевидно, їх би мало стати набагато більше в області. Наскільки от той час і теперішній є зміна в роботі вашій? Ну, це кардинальні зміни. Це 24 лютого повністю життя розділилось на до і після у кожного українця. Відповідно, і робота управління повністю переформатувалася. Спочатку ми більше зосереджувалися на питаннях організації процесу гуманітарної допомоги. Зараз це евакуація підприємств, які хочуть перенести свої потужності до Закарпатської області. Евакуація бізнесу. Дійсно, зараз сотні, можна сказати, підприємств з усієї України шукають можливість переїхати до нашого краю. І взагалі цей процес є новим. Наскільки от влада готова до цього? Наскільки легко цей процес взагалі освоїли ви і готові допомагати бізнесу? Ну, процес, звичайно, новий. Ми всі вчимося жити в нових реаліях, але є значна координація з центру країни, не дивлячись на всі перешкоди, які існують. Наразі Міністерством економіки України акумульовано в одному списку більше 500 заявок підприємств, які хочуть переїхати до західного регіону країни. Однією з семи областей, куди будуть переїжджати, це є, звісно, Закарпатська область. Ми бачимо себе, звичайно, найбезпечнішими і найрелевантнішими в теперішніх умовах для ведення бізнесу областю. Відповідно, все керівництво обласної військової адміністрації, всі управління задіяні так чи інакше, тією чи іншою мірою для того, аби створити ці умови, куди можна би було переїхати підприємство. А як це буде взагалі відбуватися? Яка процедура цього переїзду бізнесу? Ну, спочатку це заповнення форми або на Мінекономіки, або ми створили в Закарпатській області в Телеграмі чат-бот для підприємств, які хочуть бути евакуйованими. Там з десяток питань, які дають загальну характеристику, контактні дані осіб, які хочуть перевести свої потужності. Далі ці заявки опрацьовуються. Визначається, чи це екологічне підприємство, чи ні, тому що ми обрали, так, скажімо, керівництво зосередило нашу увагу на тому, щоб всі підприємства в будь-якому випадку зберігали екологію нашого краю, особливо враховуючи те, що зараз щільність населення, вона значно зросла. І це є важливим питанням. Після того, як заявки надходять до нас, контактуємо з підприємцями, які хочуть переїжджати, надаються декілька варіантів площ, куди можна перенести свої виробничі потужності, тому що першим пріоритетом по державі перенесені підприємства – це все-таки виробничі підприємства. І вже далі організовується процес логістики, переміщення, власне, самих потужностей, які необхідні для підприємства, і евакуації людей. От ми звикли, що в нашій країні, знаєте, так, маса бюрократичних питань при там якихось кроках до держави. От наскільки цей процес є легким? Ну, з огляду на все, що було до цього, і навіть довгі процедури, скажімо, реєстрації індустріальних парків, то процес евакуації підприємств, він є дуже швидким і максимально дійсно сприяє, наскільки може зараз і центральна влада, ну і, звісно, керівники краю. Керівник краю і заступники. Так, а розгляд і вже саме задоволення заявок, як воно відбувається?
Дивіться, немає самого задоволення заявок. Є такий процес, як підбору вимог підприємства, яке евакуюється на територію, на декілька варіантів площ, куди воно може бути евакуйоване. Тому що, скажімо, якщо в одного підприємства є вимога 200 квадратів сам складське приміщення, і деякі вимоги по електропостачанню, водовідведенню і так далі, то це не означає, що це буде 100% співпадіння отут на вільній площі, але воно десь приблизно корелюється, і вже люди між собою спілкуються. Ми залучили також ширше коло бізнесменів. Профільний заступник Іванчов Василь Васильович також проводив нараду з людьми, які залучені до підбору приміщень, до підбору площ під реалізацію бізнесу для того, аби максимально розширити коло професіоналів, залучених до цього процесу. Що взагалі від цього процесу отримує як Україна, так і Закарпаття? На питання, чи виграє для цього Закарпаття, яке нещодавно я почула в одному з коментарів, так, в цьому першу чергу виграє вся Україна, тому що ми, як мінімум, після перенесення підприємства збережемо ці потужності, які є в країні, дамо можливість для розвитку того бізнесу. Ну і допоможемо в будь-якому випадку організувати процес, налагодити процес роботи тих чи інших підприємств так, щоб залучити більшу кількість працівників. Це і ті особи, які будуть евакуйовані разом з підприємством, і ті особи, які є переселеними, які втратили роботу, можливо, під час війни і так далі. Тому сподівання досить великі, але я думаю, що про всі плюси, які є, окрім того, що саме підприємство, власне, перенесеться, почне працювати для краю, ми будемо говорити вже після війни, тому що в першу чергу це збереження людського життя. Щодо гарантій, компенсації, що з цього приводу можна сказати? Президент Зеленський анонсував податкову реформу. Вже перші кроки, які стосуються ФОПів, вже вступають в силу. Я думаю, що наступним кроком цієї реформи, власне, стане і реформа податкової сфери, яка пов'язана з підприємствами виробничими, в тому числі. Дуже гарною платформою для цього стало би законодавство про індустріальні парки. Проте там є свої вимоги, там повинна бути ділянка підлаштована під промисловість не менше 10 гектарів землі. І я думаю, що це законодавство або буде якось адаптуватися, або буде щось нове виписане, яке дозволить, скажімо, не тільки перенести потужності в західний регіон, а ще й деякий час мати можливість розвиватися без якихось податкових навантажень зайвих. Чи виникають тут в людей якісь труднощі? Якщо ні, то на якому етапі взагалі вони можуть з ними зіштовхнутися? Ну і як зі свого боку їх допомагаєте вирішити ви? Власне, труднощі виникають в будь-якому випадку, тому що немає розуміння, чи можливо сьогодні чи завтра перевести потужності того чи іншого підприємства. Це не стосується, звичайно, IT-сектору, там, де взяли, грубо кажучи, свої ноутбуки і перевезли підприємство, так? Але це стосується якихось виробничих підприємств. І процес логістики, який ще зараз не врегульований до кінця державою, проте необхідно зазначити, що до цього процесу підключаються і інші міністерства, і Укрзалізниця, і все ж таки є є великі сподівання на допомогу в цій сфері. Але зараз керівництво області організовує процеси переміщення тих підприємств тими ресурсами, які навіть є в області. Тобто допомагати вивезти звідки є можливість поки що вивозити. І окрім цього, це, звичайно, допомога в розселенні евакуйованих осіб. Це створення все більше місць для розселення, це забезпечення якимось найпершими предметами і так далі.
Наскільки от знаю чоловіки, які теж дотичні до перенесення, до евакуації бізнесу на Закарпаття, вони звільняються від мобілізації та теж на розселення можуть претендувати, так? Ну, там є визначені спеціальні процедури, які визначаються, власне, в Кабміном, і потім Міністерство оборони має ставити цих людей на так зване бронювання. Цей процес, він є досить громістким і важким, але з того, що я знаю, то дуже багатьом людям, які дійсно залучені, кожна людина перевіряється, звісно, дійсно залучені до роботи підприємства, яке переноситься, і не просто залучені, а ті, які є, скажімо, основними діячами в тому чи іншому підприємстві, без яких вони просто не зможуть існувати. Керівництво сприяє, керівництво області сприяє до того, щоб вони були внесені до списку бронювання. Ми з вами перед ефіром говорили, що вже чимало охочих є на Закарпатті, саме хто хоче евакуюватися сюди. Чи є вже підприємства, які успішно запрацювали? Ну, з десяток підприємств наразі переноситься вже до Закарпатської області. В планах ще набагато більше підприємств. Зараз ми не можемо розголошувати, на жаль, назв тих підприємств, які вже є перенесені або в близькому процесі перенесення, з огляду на те, що вони нас просили хоча б деякий час зробити це, скажімо, без камер і без жодних розголошень, щоб хоча б запустити свої підприємства, а потім вже показати перші кроки. Але це і IT-сфера найперша, і найлегше в перенесенні, це і легка промисловість, яка вже переноситься і починає розміщати свої потужності в Закарпатській області. Тому прогрес є, він очевидний. І кожен день ми щось докладаємо зусиль для того, аби організувати і налагодити все більше підприємств перенесення. Які очікування взагалі от у вас від цього? Наскільки все успішно вийде зробити? Ну, в мене, звісно, тільки позитивне бачення цього процесу в кінці, тому що Закарпаття, воно дійсно варте того, аби, скажімо так, трошки недооцінений регіон, напевно, в мирний час. Зараз всі розуміють і потенціал Закарпаття, і є розуміння того, що дійсно ми можемо прийняти ці підприємства, є площі для того, аби розмістити виробничі підприємства і створити якийсь новий продукт, переробити те, що, ну, що має бути так, тут завершений процес переробки. Але окрім того, це і залучення нових кадрів, тобто це розвиток в будь-якому випадку, це розвиток регіону, тому що нові підприємства, нові кадри і нові можливості для всього регіону. А ще один важливий момент, який був вказаний, це аби обов'язково підприємство не шкодило екології. Розкажіть трохи детальніше про це. Ну, тут простий критерій. Є екологічні оцінки, які проходять кожне підприємство. Вони, звісно, будуть зроблені, я переконана, так чи інакше. Аналіз буде зроблений вже всіх підприємств, які будуть переїжджати. Але в нас навіть такий, знаєте, на доброму слові при заповненні заявки в чат-боті ми написали, чи ваше є підприємство екологічним. Там короткі дві відповіді – так або ні. Ну, тобто, хто напише «так», але буде екологічно неприйнятним для Закарпаття, я думаю, ми швидко розберемось і з'ясуємо ці обставини. І вже далі, ну, навряд чи такі підприємства будуть перенесені до Закарпатської області. Знову ж таки, не просто примха якась, а бажання забезпечити гідні умови проживання всім людям, які наразі, ну, густота населення Закарпаття, вона ж значно підвищилась. Це всі розуміють, і ну, регіон має бути безпечним. Якщо брати от по районам Закарпаття, чи є от саме якась така ділянка, де найбільше там планується запустити, чи вони будуть якось розкидані по області? Ну, ми очікуємо насправді в кожному районі прихід нових підприємств. Проте у нас є така якась історична трошки кластерність Закарпаття, ну, з таких
більш явних – це в Тячівському районі меблевий кластер. Тому там ми очікуємо, що будуть з'являтися нові, ну, власне, в процесі реєстрації, вже на завершальному етапі. Перед війною був Солотванський індустріальний парк. Це більше 30 гектарів землі, які мали бути передбачені саме під меблеве виробництво. Тому кластерні, звичайно, враховуються, але ми хочемо задіяти, ну, в планах керівництва задіяти всю область, максимально можливі площі для того, аби перенести і евакуювати підприємства, які хочуть бути евакуйовані. Наскільки добре от іде співпраця на такому, на обласному рівні, зрозуміло, на міському, там, від голів ТГ, від голів міських і так далі, наскільки вони задіяні, долучені до цього процесу? Насправді, голови територіальних громад, голови районів, так, вони були залучені до цього самого першого дня евакуації, початку евакуації підприємства. Звичайно, є куди, скажімо так, рости і розвиватися, і ми би хотіли іще більш тісної співпраці. Проте є зразкові територіальні громади, які надають всю інформацію і, скажімо, оперуються навіть тими даними, які не є державною комунальною власністю, а й в тісній комунікації з підприємствами, власне, своїх громад. Тому поки так. Наостанок, у мене ще запитання. От, якщо в когось з наших глядачів є якісь питання, які їх цікавлять, куди звертатися, де знайти цей самий чат-бот, про який ми говорили, і ще якусь додаткову інформацію для себе? Ну, ми можемо посилання вивести на чат-бот десь без питань. Є електронна пошта, яку ми також вам надамо, куди можна звертатися. Є іще одна електронна пошта, куди відсилаються всі заявки по підприємствам, вільним площам, які є в Закарпатській області. Тобто це люди, які хочуть або здати в оренду, або дати на волонтерських якихось початках земельні ділянки, або, можливо, навіть продати. І є от, власне, форма заявок для підприємств, які хочуть бути евакуйованими в Закарпаття. Після заповнення цієї форми зв'язуються працівники власне ОВА, і тоді вже починається процес роботи. Дякую вам за те, що сьогодні завітали. Нашим глядачам, нагадаю, в гостях сьогодні була Юлія Плеска, начальниця управління регіонального розвитку Закарпатської ОВА. В ефірі була програма «Громадський контроль». До зустрічі на цьому ж телеканалі. Бувайте!